Разом заради допомоги. Фонд «Подаруй дитині життя» спільно із організацією «Успішна Чернівчанка» провели благодійний аукціон. Іграшки, картини, прикраси та календарі все ручної роботи продавали, аби зібрати гроші на лікування онкохворих дітей. Впродовж багатьох років буковинські благодійники допомагають діткам, які борються за своє життя. Наразі понад 200 маленьких хлопчиків та дівчаток перебувають на обліку в відділенні кардіоонкогематології. У нас зараз в відділенні лежить 18 дітей, які отримують хіміотерапію. Звичайно, що є медикаменти по державним програмам, але завдяки тому, що є меценати і допомагають нашим дітям, ми можемо закупити там і апаратуру, і медикаменти для дітей, тих, котрих в нас немає. Якщо медикаменти можна купити, апаратуру попросити у благодійників, а от донорів критично не вистачає, переконує Михайло Гнатюк. У нас дуже багато дітей, багато у нас ми переливаємо тромбоконцентрату і ермаси, і тому нам донори потрібні зараз в першу чергу. Потім нам потрібна декотра апаратура, яку у нас немає. Фонд «Подаруй дитині життя» на Буковині діє вже 12 років. За цей час благодійники організували чимало заходів, аби зібрати гроші на лікування онкохворих дітей. За цей час ми реалізували два проекти. Це посольство Японії в Україні, це для нашої лікарні 1 476 000 обладнання закуплено, і для центральної лікарні міста Вижниці. Плюс зібрано 6 мільйонів, трошки більше 6 мільйонів коштів, які теж пішли на лікування дітей і на придбання обладнання, яке сьогодні є у фонді. А успішні чернівчанки взяли участь у аукціоні, на якому презентували календарі. Ці жінки роблять усе можливе, аби збільшити шанс малюків побороти страшну недугу. Всі учасниці клубу «Успішна чернівчанка» фотографуються, ми замовляємо фотосесії в різних стилях. І, власне, продукуємо календар і реалізовуємо його, а кошти вилучені віддаємо на лікування онкохворих дітей. «Твори світ» – назва жіночого календаря. Тираж – 300 примірників. А фотографував успішних манянок Руслан Трач. Він і обрав тематику для фотосесії. Минулого року це були чорно-білі Чернівці. Сьогодні це така феєрія, твори добро. Жінка покликана нести добро, красу, мудрість, берегти родинні цінності. Саме оця тема сьогоднішнього календаря. З молотка на аукціоні також пішли картини, іграшки, прикраси та сувеніри. Усе ручної роботи. Діана Купчанка прийшла на захід, аби підтримати онкохворих дітей. Каже, без покупки додому не піде. Ми з колегами приглянули і новорічні прикраси. Також картини нас зацікавили, просто очей не відірвати. Просто не можемо на даний момент визначитися, що саме ми придбаємо, але обов'язково покупка буде зроблена. Усі виручені гроші від аукціону підуть на лікування онкохворих дітей. Благодійники обіцяють у наступному 2020 році не збавляти обертів і бути такими ж активними. Мар'яна Орищук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.